Добрий день. Ми команда Сокола. І займаємося проектом операції екологізації. Проект сприяє підвищенню туристичної привабливості Довгого, а також підвищенню рівня екологічності нашого села. Для цього ми вирішили створити липову алею. А також ми вирішили організувати посадку дерев. Наша команда встановила ще декілька смітників по вулиці Січових Стрільців. А це наш оновлений інформаційний стенд, на якому розміщена інформація про наші проекти. Щоб його створити, ми залучили орендатора даного парку. І на цьому ми свою діяльність не будемо закінчувати, а створимо ще один проект і його реалізуємо. Шкільна велопарківка. Наш проект «Операція екологізація» успішно завершений. Ми вдячні всім тим, хто підтримав наш проект, а саме голові сільської ради Семканичу Віктору Михайловичу, а також директору Дожанського лісно-мисливського господарства Ледней Василь Іванович і небайдужих односельчан. Дякуємо за увагу! З вами були команда «Соколи».